На Вінниччині відбудеться чемпіонат України з велоспорту. Участь у змаганнях візьмуть близько 130 учасників і учасниць з 15 регіонів України. Змагання відбуватимуться на території Вінниці та Вінницької області та триватимуть 4 дні з 5 по 8 липня включно. Учасниками багатоденної гонки будуть юнаки та дівчата віком від 16 до 18 років. Загалом організатори очікують, що участь у змаганнях візьмуть близько 80 хлопців та 50 дівчат з 15 регіонів України, а кожна команда нараховуватиме 5-7 учасників. Вже у цей четвер, 5 липня, о 18:00 на набережній відбудеться родинний фестиваль «Сонях», що приурочено до Дня Івана Купала. Організатори обіцяють цікаву та насичену програму. З гостей лише гарний настрій та весела компанія.